Так у маленького Олешка з'явилася мрія всього життя. Мамо, я буду літати як птах. Ти ж мій мрійливий хлопчик. Та щасливе дитинство малого закінчилося в 9. Мама маленького Олега стала сестрою милосердя у військовому шпиталі. Обробляючи рани бійцям, вона отримала зараження крові. Не припиняй мріяти, синку. Відтоді минуло багато років, і Олег Антонов став справжнім батьком неба, бо створив найпотужніші і найтехнологічніші літаки в історії людства. Та до своєї головної мрії легендарний авіаконструктор не дожив 4 роки. Вже після його смерті на заводі Антонова його послідовник Віктор Толмачов втілив у життя найамбітнішу мрію всіх, хто будь-коли пов'язував своє життя із небом. Він сконструював найбільший та найпотужніший у світі літак для перевезення космічних кораблів. Вже під час свого першого польоту мрія встановила 110 світових рекордів і одразу ж стала легендою авіабудування. Оце так козака створили в Києві. Ульот! Unbelievable! В НАТО дуже вподобали велику українську птаху. І ви, будьте як НАТО, ставте вподобайку нашому каналу. Та приголомшливий успіх був перерваний буремними 90-ми. Тоді людям було не до авіабудування. 8 важких років зі складеними крилами. Але любов українців до своєї мрії була настільки сильною, що найбільше повітряне судно в світі отримало друге народження. Велика птаха стала перевозити гуманітарні вантажі по всьому світові. Моя легендарна подруга стала справжнім символом української мрії, свободи та незалежності. У лютому 22-го, намагаючись узяти Київ за 3 дні, росіяни розбомбили Гостомельський аеродром разом із мрією. Наша велика покалічена птаха. Та українці зруйнували плани окупантів. І мої брати і сестри повернулися додому. Не плач, мрія. Ми з тобою ще політаємо. Це мало хто знає, але коли створювали першу мрію, була проведена робота і над створенням другого корпусу літака. Тож чекайте на повернення легенди. Адже як би не намагалася Росія знищити досягнення та волю українців, проте наших мрій не зруйнувати. Тож підписуйтесь на наш канал і давайте, розправляючи крила, чекати на повернення мрії. Разом!